У Музеї історії міста Хмельницького – відкриття виставки пам'яті добровольців Віталія Тіліженка та Олеся Черкашина. На полотнах зображення бойових дій на сході країни та портрети бійців тактичної групи «Білорусь», створеної 2014 року. Одним із засновників цієї групи був українець Віталій Тіліженко. Група була заснована з білорусів, які приїхали ще на Україну на Майдан. 10 серпня 2015 року состоявся бій під Старогнатівкою, в якій був смертельно поранений Олесь Черкашин, позивний Тарас, і вбитий Віталій Тіліженко, позивний Кекс. Пам'ять в них ми організували пленер. Приїхало 5 художників з Білорусі. Вони в зоні АТО рисували більшість цих картин, які ви бачите. Спочатку картини організатори виставили у Білорусі в українському посольстві. Затим роботи перевезли у нашу країну. Хмельницький став 18-м містом, де побачили полотна. Серед відвідувачів виставки 25-річний Ян Мельников з Мінська. Він боєць тактичної групи «Білорусь». 4 роки тому хлопець закінчив ліцей і збирався вступати до Варшавського університету на історика. Його зупинили події в Україні. Я прийшов додому, коли помиляюся, це був четвер, і дізнався, що в Україні на Майдані є перші загиблі. Вже на наступний день, 23-го, я прибув до України, і з того часу я безвізно перебуваю на території України. Сьогодні хлопець повернутися додому не може. Офіційно у лютому 16-го року у Білорусі проти нього порушено кримінальне провадження. Я тут, тому що я вихований в таких традиціях, я не знаю, як це сказати правильно. Змагання за свободу. Мене спонукнуло приїхати в Україну не війна, як я ще раз зазначу, а те, що українська влада почала вживати зброю проти свого народу, власне. Ці слова я тобі присвячаю, найдобріша людина в житті. Завдяки мові мистецтва можливо передати якраз таки не реалії війни, а емоції і передати справжні емоції, страждання, справжню біль, яку несуть як і місцеві мешканці тих населених пунктів, які там перебувають, живуть, так і люди, бійці. Тобто це те, що неможливо передати ані словом, ані журналістським репортажем. Експозиція складається з понад 40 полотен. Її приурочили до Дня Героїв, який, нагадаю, в Україні відзначають 23 травня. Переглянути роботи художників у Музеї історії міста Хмельницького можна до кінця місяця. Ольга Нісм'янова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.